Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Сьогодні поліцейські продовжать пошуки 15-річного жителя села Золота Слобода Козівського району Віталія Грубаях. Про це розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, Віталій зник 21 листопада в четвер у селі Вівся. Хлопця розшукують поліцейські Бучацького, Підгаєцького та Рибовлянського районів, а також кінологи та рятувальники. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Віталій 21 листопада близько 16-ї вийшов з дому в селі Золота Слобода Козівського району, був у селі Вівся і не повернувся. Ріст хлопця 150 сантиметрів, русяве волосся, він був одягнений в темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку, розповів Сергій Крета. Об 11:30 в актовому залі підприємства «Тернопільводоканал» відбудуться громадські обговорення проєкту постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, щодо схвалення інвестиційної програми «Тернопільводоканалу» на 2020 рік. Про це повідомила речниця підприємства Наталія Федорців. За її словами, сьогодні до 10-ї години споживачі можуть надсилати свої зауваження та пропозиції на поштову адресу вулиця Танцорова, 7, місто Тернопіль, код 46208, або на електронну адресу info@vodokanal.t.ua із зазначенням у темі листа зауваження щодо проєкту інвестиційної програми на 2020 рік. У командному залі серед чоловіків у чемпіонаті з гірьового спорту перше місце у Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з літніх видів спорту. Серед юнаків перше місце у команди зі Збаразького району. Про це розповів співорганізатор змагань Зиновій Кульчицький. За його словами, близько 70 спортсменів з 5 районів області Тернополя та Львова взяли участь у цьому відкритому чемпіонаті з гірьового спорту. Чоловіки піднімали гирі вагою від 24 до 32 кілограмів, діти від 12 до 16 кілограмів. Як проходили змагання, розповість наша кореспондентка Любов Гадомська. До початку змагань готується спортсмен зі Львова Роман Наумчук. Минулого року він зайняв перше місце на чемпіонаті світу в Італії, встановивши рекорд серед юніорів. Гирі вагою 32 кілограми, по довгому циклу я підняв 35 разів. В Тернополі, напевно, третій раз, як мінімум. Минулого року був чемпіонат України, тут проходив я. Виграв його по асоціації гірьового спорту. Два роки тому я приїжджав на відкритий, ну такий же самий відкритий чемпіонат Тернопільської області. Ну, головне вистояти 10 хвилин і хочу попрацювати, побачити, на що я натренувався, як і на що можна розчитувати в подальшому. Перед початком турніру головний суддя Михайло Дем'янюк розповідає, які завдання стоять перед спортсменами. Задача в них така – за 10 хвилин підняти максимальну кількість разів над головою. Дві гирі по 24 кілограми. І хто більше підніме, той буде в кожній ваговій категорії, той буде переможцем. На цьому чемпіонаті формується збірна області, яка на наступний рік буде представляти на відкритих чемпіонатах, всеукраїнських турнірах, чемпіонатах України. У нас в лютому чемпіонат України має бути в Житомирі, і звідси вже будуть їхати хлопці, які, якщо будуть продовжувати тренуватись, підтримувати форму, розвиватись, то будемо їхати на чемпіонат України. Змагання розпочинає перша п'ятірка спортсменів. Василь Середюк з Тернополя займається гирьовим спортом понад 20 років. Він піднімає гирі вагою 32 кілограми кожна. Мої досягнення – два рази став чемпіоном світу по гирьовому спорту і два рази чемпіон Європи з гирьового спорту. Останні змагання відбувалися два тижні назад в Сербії, де я в складі збірної виборов срібну медаль. Останній раз підняв 32 гирі 70 разів за 3 хвилини. Юрій Кривокульський з Влащинець Лановецького району – один з наймолодших учасників чемпіонату. Йому 11. Гирьовим спортом займається 3 роки. Я підняв гирю 12 кілограм, найбільше це 45 разів. Сьогодні я найбільше маю зробити це приблизно 200 разів. Руслан Бойко з Бучача на чемпіонат приїхав як учасник і як тренер. Я привіз своїх вихованців, це і студенти мої, і учні спортивної школи. У нас команда 12 чоловік. Гирьовий спорт, він не є настільки видовищний, ще як інші види спорту, тому що вправа сама монотонна, і тому вона вимагає не тільки таких м'язевих зусиль, але й вольових зусиль.
Розумієте? Тобто на фоні втоми спортсмену тяжко боротися з втомою, але якщо він проявляє волю, відповідно бореться на помості і старається показати свої кращі якості. Це, в принципі, одне із таких ключових моментів. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.